Всім привіт! Це новий випуск шоу A&B «Все про архітектуру і бекенд». Що, мікросервіси все, повертаємося назад до моноліту. Принаймні така стаття вийшла нещодавно від розробників сервісу Prime, від AWS Prime. Вони написали, що serverless не канає, і serverless то гімно, а ось моноліти і звичайний кластер то кайфово. І ось сьогодні я про це хочу поговорити. Взагалі про мікросервіси, про AWS, як так вийшло, що ті, хто розповідав про лямбди, про serverless і самі їх робили, зараз пишуть, що це великі оверхеди, вони змогли зекономити 90% витрат, повернувшись з лямбд до класичних серверів. А я тут всім розповідаю, що serverless це круто, так що це був хайп, все йде по одному колу, і ми повертаємось назад, чи все ж таки є якісь моменти. І ось сьогодні про це поговоримо. А з вами я, як завжди, ведучий цього подкасту, Єгор Герасимчук та кофаундер і CTO українського стартапу Dots Platform. Ми допомагаємо українським рестораторам, і не тільки українським, а взагалі вже і американським рестораторам, і ірландським рестораторам запустити власну доставку їжі. Так що, якщо ви не з нами і хочете доставляти їжу на Dots Platform. І перед тим, як ми розпочнемо, я нагадаю, що в мене є телеграм-канальчик, всі посилання будуть у описі цього відео, а також підписуйтесь на YouTube, ставте колокольчик. Ну і оскільки я тільки розвиваю цей канал, мені дуже важливо будь-який коментар, ваш фідбек щодо відео, щодо контенту, щодо картинки, якості звуку, тому пишіть. Все, що можете помітити, це допомагає мені піднятися в топу алгоритму Гугла. А я хочу стати номер 1 блогером в Ютубі серед українського, та чи українського. Ну, коротше, ви зрозуміли, лайки і все. Погнали, запасайтесь чаєм, запасайтесь попкорном. Сьогодні дуже цікава тема, дуже актуальна тема. Що там про serverless? Помирає і повертатися треба назад? Чи все ж таки ні? Погнали! Давайте для тих, хто не в темі, я трішечки погружу в контекст. Принаймні спробую це зробити в аудіоформаті. Є така компанія AWS. У неї є дуже багато сервісів, дуже багато проєктів, продуктів. Один з них – це Prime Video. Це продукт, по суті, платної підписки на відеоконтент, який ви можете дивитися. Такий самий, як Netflix, Apple TV і тому подібні сервіси, які дають вам доступ до стрімінгових площадок, де ви можете дивитися серіали, відео, фільми тощо. І ось на минулому тижні вони випустили статтю про те, що вони змогли зекономити 90% витрат на інфраструктуру завдяки тому, що перейшли від мікросервісної архітектури до моноліту. Вони виклали в статті приклади архітектури, що в них було до цього, і описали коротко шаги, показали нову архітектуру. Але насправді там є дуже багато питань, тому що, як ми всі розуміємо, що будь-який сервіс, будь-який продукт, неможливо, по-перше, легко перенести з однієї архітектури на іншу, а з іншого боку описати просто діаграмкою на 4 різних чи 5 різних модулів, це точно нереально. Вони показали якусь частинку сервісу і, скоріш за все, яку саме і перевели з мікросервісної архітектури до монолітної. Більш того, у них не просто мікросервісна архітектура, у них використовувалися AWS-сервіси на всіх кроках, що було описано в цій архітектурі і в статті, що вони зробили. Наскільки я розумію, виходячи з контексту, тому що ніяких деталей там не було, і це все будуть мої якісь роздуми взагалі на тему, що вони зробили, тому що AWS такий
Він з одного боку дуже відкритий, за що йому велика вдячність, що взагалі вони поділилися цим, а з іншого боку вони ніколи не розповідають, що насправді у них там відбувається під капотом. Тому це будуть якісь здогадки мої на тему того, що там в AWS і що вони все ж таки зробили. Вони кажуть, що вони змінили енкодінг, ваш енкодінг і логування, моніторинг відео, те, що відбувається в вашому телефоні. Уявіть собі, ви дивитесь якийсь серіал, ви отримуєте дані від AWS з їх серверів. І далі ці дані вони заенкоджені, вони вам приходять і вони декодяться на вашому пристрої. І ось як він задекодиться, чи будуть якісь проблеми, чи немає жодних проблем там. Вони хочуть перевірити, і це по факту сервіс для моніторингу. Вони перевіряють, як на вашому застосунку, вашому додатку відкрилося відео. Як воно відігралося, як відігрався кожен окремий фрагмент. Що вони для цього роблять? Вони отримали відео з AWS серверів. Далі вони на клієнтській частині вони його декодують, отримують фрейми, і вони вам їх показують. Вони хочуть впевнитись, що немає фрізів, немає якихось підлагувань, немає чорного екрану, немає ще якихось проблем з звуком, що він накладається, якось пізніше йде. Зробити це на їх серверах – це неправильно. Тобто вони хочуть впевнитись саме, що на вашому пристрої все окей. І як це можна зробити? Ви можете їм зарепортити, сказати, що тут відео не відіграється, але це не найкращий спосіб. Що роблять вони? Вони, судячи з тієї діаграми і моїх домислів, вони декодують відео на пристрої, і далі деякі фрагменти, принаймні я так сподіваюся, що вони не весь трафік, не все відео завантажують назад. Деякі фрагменти, рандомні, не-рандомні, вони відправляють назад, вже декодовані, на сервери AWS, де їх вже за допомогою машин-лернінгу можуть їх запроцесити і зрозуміти, чи все окей, чи не окей. Тобто, декодовані фрагменти потрапляють назад до AWS. Взагалі якийсь такий замкнутий круг виходить коло. Ви спочатку отримали це відео, скачали його з серверів, а потім воно ще назад аплодиться. І уявіть собі, скільки таких користувачів і скільки дивиться в онлайні. І взагалі, для мене це якийсь шокуюча цифра. Я певен, що там гігабайти, терабайти даних так ганяються. І по факту це для моніторингу, що все у вас окей. Тому що на самій діаграмі вони показали процес від вашого, що ви з девайсу свого завантажуєте дані в їх процесинг сервіс. Для чого ще це може бути, я не можу уявити. Якщо у вас є якісь інші ідеї, напишіть мені їх в коментарі. Йдемо далі. Тобто ви закодували, відправили дані до них на сервери. Що відбувається далі? Вони викладають діаграмку, де є деякий оркестратор, тобто дані, щоб просто приймати ваші по API, утримати цей фрагментик, і його потрібно скласти кудись в S3. Оскільки ми працюємо зі схожими речами, я розумію, що вони використовують AWS Step Functions, це по факту ті ж самі лямбди, які покроково дають вам можливість вибудувати деякий стейт-механізм для опрацювання речей покроково. І ось вони беруть в першій лямбді, вони завантажують, процесять ваш файл, вони вантажать його на S3, на свій storage сервіс на S3, і далі вони, я так розумію, що за допомогою SNS-евенту, тобто з S3, коли відео завантажилось, воно автоматично може послати івент в topic Simple Notification Service, і так багато речей працює, який в свою чергу вже може затригерити деяку лямбду, і опрацювати це все можна автоматично
прямо з налаштувань, там, UI-налаштування Amazon. Там можна так інфраструктуру конфіжити, у вас відео завантажилось, якийсь файл завантажився, викидається автоматом event, ви його процесите в лямбдах. Це звучить як магія з одного боку. З іншого, ви починаєте платити на кожному з етапів. Тобто ви завантажили файл, у вас викликалась перед цим функція AWS Lambda, у вас далі вантажиться файл, викидається SNS-топік, далі у вас завантажується інша функція Lambda, яка починає процесити цей файл. Вона його процесить з одного боку, тобто вона знову його отримати повинна з S3, перевірити, щось зробити, і результат покласти на S3. Тобто дані між API-ами, вони передаються за допомогою S3. Це те, що вони написали у своїй статті. І добре, у нас є storage, там зберігаються дані, там, по суті, лежить цей state. Це така база даних для картинок в даному випадку. І вони покроково лямбдами опрацьовують ці дані, і коли вони запрацювали, вони можуть відправити якийсь notification на свої системи і знову повернути назад дані користувачеві, сказати, що все окей чи не окей. Впевнюватися у цьому. І ще раз подивіться, який простий фрагмент і скільки тут виходить оверхеду. Вони не пишуть, скільки функцій викликається на одну таку просту ітерацію, як завантажити дані і перевірити, але, камон, вони отримали дані, викликали десяток, я впевнений, що функції лямбди, запуску лямбди, вони десятки разів достучалися до Амазону, до сториджа свого S3, а ви рахуйте, що кожен аплоуд даних та get, update, insert на S3 це кошти, і ти їх починаєш платити. І де вони змогли виграти тут до 90% витрат своїх, де вони змогли зекономити просто на тому, що вони весь цей процес, який був в них розбитий на десяток різних функцій, вони просто склали в один проект і один, по суті, моноліт, як вони назвали. І в якому тепер немає мікросервісів, а є просто десяток окремих модулів, які просто по черзі може опрацьовувати картинки. І тут виникає питання, що вони змогли зекономити завдяки чому. І якраз те, що написали, в них немає зараз витрат на зайві HTTP запити, немає витрат на зайві виклики лямбд, у них немає витрат найголовніше до сервісу S3, тому що вони просто можуть в пам'яті, це просто як якась змінна в пам'яті оперативній, вона завантажується, ваш файл, ваше зображення, фрейм, яке опрацьовується, і просто передається по стейту. І ви його не повинні зберігати, якщо там прості операції. У вас це може бути дуже сильно оптимізовано. І вам не потрібно кожен раз цей файл декриптити і енкриптити. Тобто ви ж не можете теж просто так скласти файл. Можна, звісно, але це буде несекюрно. І кожного разу, коли вони його складали на S3, вони його енкриптили, вони його шифрували. І коли починали опрацьовувати, вони його дешифрували. Тобто це теж все час, це теж все кошти. І питання, звісно, логічне. А чи тут не був просто оверхед і неправильне використання технології як такової? Тобто, я не знаю, вони як прийшли копати картошку і дали сотням людей, дали маленькі лопатки. І кажуть, маленькі лопатки ось тут погано копають картошку. Ми краще візьмемо одну людину з великою лопатою, яка зможе дуже швидко проходити і викапувати. Чи якийсь не розпаралелювати процеси, а взяти один трактор і проїхатись, і все зорати. Тобто, взагалі, як на мене, можливо, був обраний невдало інструмент. Вони в 2014 році презентували лямбда і в 2014 році почали з ними працювати. Саме вони були першими адоптерами і першими тими людьми,
хто казав, що КАО, всі переходьте на лямбди, тому що можна розпаралелити процеси і можна з цим всім працювати. І це прикольно, коли ти можеш розпаралелити процеси, лямбди тут підходять ідеально, але в них був сервер оркестрації, був стейт-машина, яка там степ-фанкшени, вона покроково їх опрацьовувала. Ну і плюс все можна розпаралелити ще й, як виявилось, і в моноліті. Тобто тут прямо, AWS явно щось не договорює. Вони не дають нам всю картину, щоб зрозуміти і проблему, де в них були витрати, через що в них були витрати. Вони базово описали, ми можемо лише здогадуватись. Тобто, ще раз, це все мої здогадки. Якщо ви подивитесь на цю статтю, як вони змогли зекономити, вони написали, що на трафіку, вони написали, що в них було дуже багато на колів до S3. А якщо так просто поміркувати, можна зрозуміти, що нераціональне використання технологій. З іншого боку, я коли читав відгуки в Твіттері до цієї статті, як писали інші CTO інших компаній, Prime — це одна з топових стрімінгових площадок в світі. Вони змогли працювати до 2023 року з лямбдами. Це дало їм дуже крутий буст в плані розробки, швидкості розробки фічей. І це відмічають саме і в Амазоні, що вони могли дуже легко додавати нові якісь процесінги, нові кроки. І це можна було робити, чіпляти атомарно, не перероблюючи весь код. І це працювало весь час нормально. Вони лише переплачували за це грошима, але отримували нереально крутий перформанс в плані розробки. Зараз вони так подивилися, фіга собі, ми тут витрачаємо стільки коштів, і є сенс оптимізувати трохи код. Знаєте, я взагалі люблю цей підхід, що ти спочатку пишеш код, і його не потрібно оптимізовувати прямо наперед і думати, як там все буде. Тому що його взагалі можна не використовувати, це може не знадобитися. І якщо ти розумієш, що тут є велика кількість витрат, і це можна оптимізувати, звісно, це варто робити. І з їх прикладу, що вони зробили, в них було багато різних лямбда-функцій, вони їх запакували в один мікросервіс, в один моноліт, вони розбили їх на окремі модулі, вони працюють з ним як звичайним класним проектом. Єдине питання, що вони взагалі писали, що для чого serverless? Це для того, щоб можна було скейлитись дуже-дуже швидко. Ви скейлитись — це класно, це прикольна історія, і пише, що в даному кейсі їм не підійшов цей варіант зі скейлом, тому що вони отримували буст лише в 5%, це не круто. І зараз вони переходять на моноліт, і в них виникає питання зі скейлінгом. Можна легко масштабуватися вертикально, але є деякі свої потолки. Ти не можеш обрати, в тебе є максимальна характеристика серверу, вище не можна пригнути. Що вони зробили зі свого моноліту? Вони розбили на декілька кластерів, і просто додали ще один оркестратор, який стоїть перед цими монолітними кластерами, щоб розподіляти вже безпосередньо запити на той чи інший кластер. Це вже працює більш класично з умовним лоуд-балансером, як це може працювати в реальному житті без кластерів. І ось тут питання того, що serverless з одного боку може суттєво впливати на ваші витрати. І він може як їх рейзати, дуже сильно збільшувати, як у випадку з AWS, або навпаки їх зменшувати. Якщо у вас, по-перше, пет-проект якийсь, взагалі я знаю дуже багато кейсів, коли серверлес використовують на проєктах не запущених, не суперактивних, де небагато користувачів, тому що в них є дуже великий free tier, безкоштовний період, коли ви можете послати 1 мільйон запитів. А це, реально багато. 1 мільйон запитів — це, для проєкту, по-перше, пет-проєкту, це взагалі дуже круто, якщо у вас є 1 мільйон запитів. Навіть для робочих проєктів, в залежності від сфери,
це може бути нормальне навантаження. Тому розробка – це завжди про трейд-оффи. І AWS зробив ставку в минулому на мікросервіси і зробив на serverless. Вони сподівалися таким чином тоді вирішити свої проблеми. І при цьому вони їх вирішували. І повністю було все нормально. Вони раніше відмовилися від монолітів і раніше писали, що ми переходимо на мікросервіси, на serverless, і ось це нова епоха, а зараз ми повертаємось назад. Але ж зауважте, це маленька частинка малесенького продукту, який вони показали. І в мене виникає логічне питання. Вони все перевели з мікросервісів на моноліти? Чи лише деякі частини, де це має прям великий імпакт? Вони одразу можуть побачити цю економію. І де взагалі мікросервіси і serverless був over-engineering. Тобто обрати якусь технологію просто тому, що вона є, ось це, мабуть, одне з найгірших рішень. Якщо казати про нас, ми так поєднуємо і serverless, і звичайні сервери. Наприклад, весь бекенд зараз ми перевели вже на лямбди. Все працює у нас на лямбдах. Але при цьому клієнтська частина у нас знаходиться на на звичайних серверах, на Compute Cloud, EC2 інстансах, і знаходиться вона просто на Амазоні. І вони взаємодіють якраз з нашими лямбдами. Тобто це клієнтська частина. Платити там за кожен реквест, як на мене, я коли рахував, це буде оверхедом. Мені вистачить поставити там дешевий сервер, я можу там красиво все оптимізувати, налаштувати і просто легко шерити це між EC2 інстансами. І ще є така історія про споти. Якщо у вас багато серверів, ви все це балансуєте, ви можете легко економити завдяки спотам. Але в нас небагато продакшн серверів під клієнтську частину. У нас взагалі так історично складається, що веб в нашій ніші, він іде на спад. І, можливо, через 5 років вебу вже в нашій ніші майже не буде. Але подивимось на цю історію. Поки що ми тримаємо звичайні EC2 інстанси, і весь бекенд в нас на лямбдах. Ми можемо тут економити. У нас, по-перше, сервіс на даний момент в основному працює в Україні і є одна тайм-зона красива, ми працюємо піки там з 10 до 8, до 9 години вечора. І далі в тебе немає замовлень. Навіть піки там з 12 години дня до 8 вечора. Тобто 8 годин з 24. Звісно, що сервіс працює там з 9 ранку до 11, але там вже невелика кількість замовлень. Зараз в нас ще додається інші тайм-зони, додається Америка і Ірландія. І ось тут буде цікаво подивитися. Але в будь-якому випадку я розумію, що serverless допомагає нам зекономити кошти, по-перше. А по-друге, це, як і пише сам AWS, це про легкий скейлінг. Це не про запарення серверів, що з ними. Ти взагалі вже не паришся про сервери. Їх в тебе немає. Не маєш за що хвилюватися. Вони автоматично будуть скейлитись, коли це необхідно. Це можливість розпаралелити нереальну кількість задач одночасно. Просто для черг, для обробки черг, мені дуже подобається це рішення. І воно недороге, і воно дешеве виходить. По коштам нам було платити за стабільно запущені сервери, які працювали для обробки черг, було більше, ніж просто за виконання. Тому що що таке команди, що таке обробка джоб? Це взагалі про якісь вже конкретні екшени, в нашому випадку це про замовлення. Все, що пов'язане з замовленням, вже може тим чи іншим способом викликати черги. І користувачі тут можуть зробити тобі 10 мільйонів запитів, але при цьому це не буде 10 мільйонів замовлень. Це взагалі набагато менше.
Тобто 10 мільйонів запитів від користувачів може конвертуватися в 10 тисяч замовлень, тому що вони прокласили багато різних посилань, це, звісно, конверсія, але це все конвертується вже набагато меншу кількість замовлень і черг. І ось для нас, по розрахункам, це виходить набагато приємніше в плані ціни і набагато масштабованіше. Ми зараз в нашому випадку ми отримали повністю high valuable сервіс, який високодоступний, легко масштабується, і ми не платимо за керування всією цією історією. Нам не потрібно тримати штат девопсів, які будуть постійно продумувати, як скласти цей кубик, як його запрограмувати, як там моніторити його. Serverless все це стає набагато простіше. І саме тому для мене ця філософія, вона зрозуміла. Зараз, після виходу цієї статті, прям пішов бум на те, що все, моноліти клас, моноліти рулять. І я з цим погоджуюсь насправді. Я за те, що моноліти – це крута історія, особливо коли ти їх вмієш писати, вмієш підтримувати. Як на мене, одна з найскладніших задач – це написати красивий модульний моноліт, коли в тебе велика команда. А потім ще його легко деплоїти. Одне діло маленький мікросервіс. Ти вніс правки, легко задеплоїв, легко перевірив, тести написав, все працює. З монолітом, все набагато складніше. Тобто є модулі, все розбивається, але на практиці притримувати з DoD набагато складніше, ніж розповідати про це на конференціях. І воно завжди теж якийсь трейд-офф, і ти залазиш, ти думаєш, який контекст занести, як це все зв'язати, а потім ти поспішаєш, і виходить те, що виходить. Тому з мікросервісами вони більш жорсткі. В плані, ти не можеш зробити, ти можеш завжди наговнокодити, але з мікросервісами це зробити складніше. Ще із плюсів моноліта легке тестування. Легко це все деплоїти, теж набагато простіше задеплоїти моноліт, аніж мікросервіси. Як показав AWS, деплоїш один проект і все в тебе працює, якщо він теж не супервеликий. В нас же підхід, в DOTS Platform, що ми робимо, я не кажу, що в нас взагалі мікросервісна архітектура. Я кажу, що в нас Service-Oriented Architecture, SOA так званий. Коли в нас кожен окремий сервіс, він має свій API, має свою власну базу даних. І це, по суті, окремий сервіс, який виконує конкретну задачу. І таким чином ми можемо зменшити вплив, ми не робимо все на мікросервіси. І в нас, якщо подивитися на діаграму AWS, там мікросервіс архітектура і оркестрація цієї всієї історії, в них реально тисячі цих мікросервісів. У мене такі великі. Мабуть, поки що. Це слава Богу, що ще ми не доросли сюди. Але в нас 10 сервісів. І це реально сервіси, які виконують конкретні задачі, які можна продавати як окремі продукти. Ось найголовніше, я коли приймаю рішення про створення окремого сервісу, ми думаємо, чи можна це продати або перевикористати у нас в системі як окремий продукт. І найчастіше ти думаєш, на ринку щось вже є таке, тому я можу це зробити як окремий сервіс. І використовувати або свій власне рішення, або якесь інше стороннє, зробити інтеграцію. І для нас виходить в цьому випадку, що serverless – це класне рішення. Повертатися до моноліту, я, чесно скажучи, я не збираюся і не хочу. Але це конкретно в даному проєкті і в даному випадку. І є розуміння, куди ми йдемо, як ми робимо ці всі проекти. Хоча я кажу, що не хочу повертатися до моноліту, а по суті, кожен з проєктів є невеликий моноліт. Моноліт – це не обов'язково щось супервелике з купою говнокоду, лапша-коду. Це може бути невеликий міні-продукт, який вирішує конкретну задачу, у якого є красивий API. І ось тут, я можу сказати, що у LAR велика система, вони класно створюють
окремі сервіси, окремі продукти, які вирішують невеликі задачі. І це прямо окремі продукти. Це Laravel Forge, Laravel Vapor, Laravel Envoyer. Де що в них ще є? Laravel Echo, це просто це не продукт, це пакет. Тобто 3 продукти, які ми використовуємо, але це прям все окремі. Вони мають вирішити конкретну задачу, мають свою документацію, мають, 5 різних сутностей, але це ось сервіси, це продукти. Круто мати їх на лямбдах. Які висновки можна зробити з цієї статті? По-перше, це мікросервіси гімно, а моноліти – це круто. Ні, так я сказати насправді не можу. І тут потрібно розуміти, що AWS виклав статтю про маленький продукт, маленький проект, те, що вони змогли оптимізувати. Вони не не повернулися повністю з мікросервісної архітектури на моноліт. Це зробили вони в окремому маленькому продукті. По-друге, найголовніше з AWS, і не тільки з AWS, це рахувати ваші кошти і ваші витрати. Ось це прям точно найголовніше, що можна було зробити, і що зробили хлопці з AWS. Тому що якраз порахувавши кошти, вони змогли зрозуміти, де є проблема, і вирішити її конкретним інструментом. І в даному випадку монолітне рішення з монолітною архітектурою було набагато cost-effective, як це правильно перекласти, набагато вигідніше по грошах, ніж мікросервісні Step Functions, їх serverless рішення. При цьому в інших випадках ви можете спокійно користуватися мікросервісною архітектурою. Коли вас, і тут теж, на що варто звернути увагу, щоб розуміти, коли лямбди і серверлес рішення можуть не підійти, це коли у вас є якийсь, так званий пайплайн, процесинг, будь-чого, і він починає на одну реквест користувача, у вас викликається 20 різних функцій, вони йдуть поступово одна за одною. Це все, що потрібно кудись зберігати. Ось тут серверлес вам може не підійти, особливо, якщо у вас таких операцій дуже багато від користувачів. Як показав Amazon, що це проблема, яку вони вирішували, пов'язана з моніторингом, з енкодингом, який відправляє користувач. Уявіть, скільки у них користувачів дивляться в онлайні відео. Це дуже велика кількість. Тому тут воно показало себе не найкращим образом. Да? І скейл, про те, що кажуть на початку, коли вибирають серверлес, що буде моментальний скейл, тут теж не відбувався, тому що архітектурно він не заклався у це вирішення проблеми. Що я тут трохи тавтологію сказав. Сподіваюсь, ви зрозуміли мою думку. Всюди потрібно розуміти, що ти робиш і як ти робиш. Потрібно розуміти трейд-оффи, на які ви йдете. Іноді трейд-офф це може бути заплатити високу ціну, заплатити їх грошами, але отримати дуже швидку, дуже дешеву розробку нових фічей і мати можливість швидко масштабуватись в плані кількості можливостей, в плані розробки. Тобто, але при цьому не отримати якийсь скейл. Якщо б вони пішли шляхом моноліту одразу, їм було б, скоріш за все, складніше розробляти ці всі фічі і просто імплементувати. Зараз в них було б купа спагеті коду, який там використовується чи ні. Тому що зараз з лямбдами вони розуміють, які модулі їм потрібні і що потрібно вже через такий проміжок часу. І таким чином у них є можливість дуже сильно оптимізуватися. І ще раз, рахуйте кошти, дивіться на прорахунки, які були прогнозовані, що ви прогнозували, і потім вже по факту використання. Це стосується, в нашому випадку, ми так і робили, намагалися прив'язати це використання лямбд до одного замовлення і прораховували все до одного замовлення. Скільки в нас буде викликів лямбд, скільки ми заплатимо
за те, що користувач зробить одне замовлення від початку до кінця. І таким чином ми мали змогу прорахувати, скільки ми будемо платити за 1000 замовлень, за 10 тисяч, за 100, за мільйон замовлень. І це дає змогу зрозуміти порядок цифр. І далі можна, згідно вже реальним даним, скоригувати і подивитися, чи правильно прорахували, чи порядок цифр нас влаштовує, чи ми хочемо платити стільки коштів, що це переплата, чи готові ми це робити, що ми отримуємо взамін. Ну і знову ж таки, не треба боятися монолітів, це теж дуже крутий інсайт. Те, що зробив Amazon, вони показали, що моноліти теж мають дуже високу цінність навіть зараз, і це має змогу допомогти оптимізувати хости, це має змогу навіть дати дуже швидку масштабованість, вертикальну масштабованість, можна при цьому масштабуватися горизонтально. І це такий, не знаю, як на мене, це ось коло, спіраль, по якій ми йдемо завжди вгору. І раніше, я не знаю, 10 років тому взагалі казали, що відходимо від мікросервісної архітектури, і просто всі йшли як карго-культ, всі йшли за мікросервісом, всі писали їх тому, що це модно, стильно. Як на мене, все потрібно робити свідомо. Потрібно розуміти, навіщо ви це робите, і якщо це не виправдовує ваших очікувань, то мікросервісну архітектуру завжди можна переписати на моноліт. Насправді, розділити моноліт теж можна. Мабуть, це складніше, ніж об'єднати маленькі модулі під одним великим проєктом, мені так здається. Хоча в мене досвіду об'єднання повернення з мікросервісу до моноліту не було. Якщо хтось, до речі, був такий досвід, напишіть, будь ласка, це прям цікаво. Ось, AWS показав, що моноліти – це може бути круто. Він написав про це круту статтю і підняв дуже багато шуму навколо цієї движухи. І, знаєте, вони як адепти, вони як продають зараз активно лямбда і серверлес рішення, мало б це не публікувати, що вони перейшли назад до кластерів. Але вони це роблять. І я впевнений, що в цьому теж є якийсь сенс. І вони теж про свідому розробку. У них дуже багато фічей, які допомагають вам оптимізувати ваші витрати, платити менше. Тому що, є проблема, коли ти платиш $25,000 на місяць за один якийсь сервак, це може бути дорого і легко можна оптимізуватися за рахунок спотів. Тому завжди думайте, коли програмуєте, і буде вам щастя. А якщо ви допустили якусь помилку, якщо воно витрачає більше коштів, не масштабується, це теж нормально, признавати помилки і просто перероблювати. Ми постійно робимо помилки, постійно баги, і без цього процес розробки взагалі нереальний. Я собі не уявляю, як можна розробляти і не писати багів, не залишати багів після себе. Тому, що вам я можу сказати? Пишіть код без багів, покривайте його тестами, рахуйте ваші кошти і не забувайте підписуватися на мій канал на YouTube, в Телеграмі, писати свої коментарі і ставити лайки. Тому, you're welcome! Всім пока-пока!